Святий Миколай. Там завжди казка. Він добрий друг і захисник дітвори. І він завжди приносить подарунки. Щось кругом так яскраво стало, бо це вже казка до нас в гості йде. Добрий вечір всім. Яка ти чарівна, казко. Ми дякуємо тобі за те, що ти завітала до нас. Я завжди приходжу до тих, хто вірить в казку. Кожного вечора я приходжу в гості до дітей. А коли вони лягають в ліжечка, то дарую їм казкові сни. І як же ти це робиш? У мене є дві чарівні палички. Одна срібляста, а друга темна. Срібляста я доторкаюсь до гарних та слухняних дітей та дарую їм всю ніч казкові сни. А темну – до неслухів. Вони проспять всю ніч і нічого цікавого не побачать. Гарні тут неслухняні. Святий Миколай теж кладе під подушку подарунок лише добрим дітям. А неслухняні велику різку. Що б не пошкетували? Я впевнена, що ангели, як і всі діти, люблять казки. Тому я дарую вам казку. Ну що, приготувалися? Казка починається! Був собі в одному місці магазин іграшок. Але я вас провчу. Ось прийдуть ангели за вами, щоб віддати вас Святому Миколаю. А я вас просто так не віддам. А я вас. А я вас продам. Хоча Святий Миколай і розпорядився вас просто так роздавати. Але в мене є нова подружка. Снігова королева. Вона навчила мене, що і як робити. Як ти можеш брати гроші за іграшки, які повинна віддавати просто так? Ану, замовкніть! Замовкніть! Ви мені заважаєте думати. Мені потрібно все підрахувати. Нам потрібно попередити Святого Миколая. І розповісти йому про глухвиль та чари снігової королеви. Як холодно, яка краса. Як мені подобаються холодні палаци. В них немає нічого живого, тому вони такі гарні. Гарні, як і я. Хто тут про мене згадував? Здається, у нас гості.
Що не чекали? Що ви? Чекало, звичайно, ваша величність. Справа в тому, що одна голова добре, а дві ще краще. Мені потрібна ваша допомога. Нам потрібно зробити схему. Як продати іграшки для Святого Миколая? Як правильно ти думаєш? Холодом від тебе не віє. Це добре. Будеш такою ж гарною, як я. Бо тепло руйнує всю красу. А найбільше тепло – це тепло людських сердець. За це я не люблю Святого Миколая, адже він своїми добрими справами робить серця людей ще гарячішими. У мене аж піднялась температура. Ходімо зімо морозиво і поміркуємо, як Святого Миколая перехитрити. Ходімо. Святого Миколая, а він рожене чари, злої феї та снігової королеви. Дякуємо, казка! Адже без нас не буде свята у дітей! Ми і є ті іграшки, які приносить Святий Миколай. Перестаньте їм боятися, адже з вами казка. Ось, прислухайтесь, вже чути голоси дріночки. Ангели десь поруч. Давайте разом покличемо ангела та Святого Миколая. А у феї та снігової королеви зникнуть чари зла. Повторюйте за мною такі слова. Святий Миколай до нас в гості завітає. Святий Миколай до нас в гості завітає. Щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла. Вітаю вас, гості, славні і поважні. Святий Миколай, ми тебе дуже чекали. Запізнився, даруйте, бо далеко звідусіль, в океані безмежнім за тисячу миль. То коли в голосах почув ваших тривогу, то одразу прибіг до вас на допомогу. Святий Миколай, нас трапила біда. Справа в тому, що фея та снігова королева вирішили не віддавати іграшки нашим дітям, а продавати. Безшкетниці такі. Ану швидко йдіть сюди. Один, два, три. Час збігає і добро перемагає. Що трапилось? Я нічого не розумію. Де ми? Що з нами? Ось які дива трапляються. Знову добро перемогло зло. Хто добро? Хто зло? Нам може хтось пояснити, що відбувається? Ні, це був просто ваш сон. А ми всі Святого Миколая вінчаємо та просимо, щоб наша ялинка засяяла. А до речі, хто мені підкаже, в якому селищі або місті я знаходжусь? Так це ж Славутич, це найкраще місто, місто Білого Ангела. День Святого Миколая дуже тепле, світле, яскраве родинне свято. Воно розпочинає
новорічної різдвяні свята і створює для нас особливу атмосферу. До Дня Святого Миколая готуються всі – батьки, дідусі, бабусі, хрещені батьки. Бо всі ми повинні встигнути допомогти Святому Миколаю привітати наших діточок, подарувати їм подарунки. А Святий Миколай приносить не лише солодощі, не лише подарунки, але ще й гарний настрій і родинних затишок. Сподіваюсь, наша малеча, наші діти були слухняні, були виховані. Вони допомагали своїм батькам, вони гарно навчались в школі і очікують подарунки, і отримують свої подарунки. А ми, батьки, допоможемо їм цьому, створюючи гарний настрій. День Святого Миколая – це свято, коли ми повинні забути всі чвари, всі образи, всі негаразди і невдачі. І згадати, що всі ми родом з дитинства, і що свято і чудеса навколо нас є. Відкритої душі вам і світлої любові. Будьте щасливі і здорові. Свято! А тепер попросимо Святого Миколая запалити нашу ялиночку. Ну що ж, час розпочинати, бо чекає ще багато українських діток вчених, тож турбуйся недаремно. Зірочка, вперед котись, і ялинка засвітись! Слабутицьких діточок має подарунок.